Тернівка – історико-етнографічний нарис. Це назва книги Володимира Гамзи, яку днями презентували у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї у монографії «Історія поселення Тернівка». На основі архівних, музейних джерел та польових досліджень автор розповідає про культуру та побут засновників населеного пункту місцевих болгар, а заразом висвітлює історію та етнографію півдня України. Книга наукова, однак Володимир Гамза прагнув наповнити її художніми матеріалами, переказами, оповіданнями та болгарськими піснями. Написана вона двома мовами – болгарською та українською. А щодо пісень, автор їх переклав для кращого сприйняття українськими читачами. Монографія Володимира Гамзи поповнила не лише скарбницю краєзнавчих досліджень Миколаївщини, але й українську болгаристику в цілому. Тернівка, незважаючи на те, що її профіль багато в чому змінився за 200 з лишнім років існування, все одно зберігає в собі болгарські риси. Я вже якось сказав, що на мій погляд це цілий світ, це свого роду та болгарська троянда у букеті квітів нашого барвистого багатонаціонального краю під назвою Миколаївщина.